Доброго ранку. Мене звати Антоній Яновський. Я є головою спілки поляків «Огнісько» і заодно і вчителем польської мови. Хотів би зауважити, що в польській мові наголос ставиться на передостанній склад. Завжди. Так що дуже легко вчити. А тепер хочу познайомити вас з деякими часто вживаними словами-привітаннями в польській мові. По-українськи буде «добрий ранок», а по-польськи – «добрий ранек». А тепер повторимо. Добрий ранок. А добрий день по-польськи буде день добрий. А тепер прошу повторити. День добрий. А тепер ще раз повторимо. День добрий. А також можна привітатись коротше – «Вітам» або «Честь». А коротке привітання, наприклад, «Привіт» звучить «Вітам» або «Честь». На сьогодні наша коротка лекція закінчена. Я хочу з вами попрощатися. І це буде звучати «До відзення».